Ми раді вітати вас всіх в стінах прокуратури Чернівецької області. Сьогодні ми проведемо координаційну нараду керівників правоохоронних органів Чернівецької області. Порядок денний про стан протидії злочинності правоохоронними органами Чернівецької області за підсумками роботи у 2015 році. Регламент роботи пропонується наступний. Вступне слово прокурора області – до 10 хвилин. Інформація з порядку денного заступників прокурора області – до 15 хвилин. Виступи керівників місцевих прокуратур – до 5 хвилин. Виступи представників правоохоронних органів та присутніх – до 10 хвилин. Запрошені на координаційну нараду голова Чернівецької обласної державної адміністрації Фіщук Олександр Георгійович, перший заступник голови Чернівецької обласної ради Маковецька Інна Степанівна, заступник голови апеляційного суду Чернівецької області Марчук Валерій Трохимович, учасники координаційної наради, начальник управління Служби безпеки України Чернівецької області Сторожук Руслан Васильович, ТВО начальник головного управління Національної поліції Чернівецької області Чубей Олександр Дмитрович, начальник Чернівецького прикордонного загону Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України Лисак Павло Петрович, ВО начальник головного управління Державної фіскальної служби Чернівецької області Матіос Іван Миколаївич, перший заступник начальника Чернівецької митниці Державної фіскальної служби Добровольський Ігор Борисович, начальник відділу Державної пенітенціарної служби України в Чернівецькій області Анафрійчук Микола Георгійович. Шановні учасники координаційної наради, запрошені та присутні, складна соціально-економічна ситуація, непрості процеси реформування правоохоронних органів – це фактори, які впливають на стан законності і правопорядку в області. Саме тому одним із ключових пріоритетів діяльності органів прокуратури залишається координація роботи правоохоронних органів у сфері протидії злочинності. Внаслідок спільних зусиль правоохоронних органів області рівень злочинності на 10 тисяч населення за підсумками 2015 року складає 101 кримінальне правопорушення та є одним із найнижчих в державі. В державі 132. На 9,6% зменшилась кількість особливо тяжких злочинів. Впродовж 2015 року спостерігалась стійка тенденція до зниження підліткової злочинності. Так, неповнолітніми вчинено 114 кримінальних правопорушень, що на третину менше, ніж за 2014 рік. Слідчими Національної поліції скеровано до суду понад 20% кримінальних проваджень із числа розслідуваних, проти 13,8% по державі. Частка скерованих до суду кримінальних проваджень з угодами про визнання винуватості складає 10,5% та є найвищою по Україні. У закінчених кримінальних правопорушеннях, відшкодовано близько 13 мільйонів збитків, що складає 59,5%. Слідчими управління Служби безпеки України закінчено досудове розслідування у 15 кримінальних провадженнях, що складає 30% проти 17% по державі, з яких 9 скеровано до суду з обвинувальними актами. Органами Державної фіскальної служби скеровано до суду 20 кримінальних проваджень з обвинувальними актами, з яких 19 з угодами про визнання винуватості, що складає 95% проти 43,6% по державі. Крім того, забезпечено відшкодування 100% завданих злочинами збитків на загальну суму понад 4 мільйона гривень. Слідчими прокуратури скеровано до суду з обвинувальними актами
26 кримінальних проваджень, з яких 11 з угодами про визнання винуватості. У закінчених кримінальних провадженнях відшкодування збитків складає 628 тисяч гривень або 55,6%, в той час як по державі 0,9%. У 2015 році правоохоронними органами області вжито низку заходів щодо протидії кримінально караній корупції. До суду скеровано 51 кримінальне провадження із ознаками корупції. 8 осіб засуджено до реального позбавлення волі. Якщо ми пам'ятаємо минуле засідання координаційної наради, ми говорили, що в 2014 році жодного не було засуджено корупціонера до реальної міри покарання. Як приклад, до 8 років і 6 місяців позбавлення волі з конфіскацією майна засуджено колишнього начальника Сокирянської об'єднаної державної податкової інспекції, який вимагав і одержав хабар в розмірі 40 тисяч доларів США. До 5 років і 6 місяців позбавлення волі засуджено колишнього заступника голови першотравневої райради міста Чернівці та начальника відділу цієї ж ради, які одержали від директора ринку неправомірну вигоду в розмірі 800 тисяч гривень. Ну, на той час це майже 100 тисяч доларів. До 4 років позбавлення волі засуджено сільського голову, який отримав неправомірну вигоду в розмірі 14 тисяч доларів США. Ну, є ряд інших кримінальних злочинів, по яким також корупціонери засуджені до реальної міри покарання. Разом з тим, зусилля правоохоронців ще не переорієнтовано на викриття злочинів серед посадових осіб вищих рангів. До суду обвинувальні акти стосовно державних службовців першої, четвертої категорії не направлялись. Скеровано лише один обвинувальний акт відносно посадової особи місцевого самоврядування четвертої категорії. Послаблено активність правоохоронних органів у виявленні кримінальних корупційних правопорушень в паливно-енергетичному комплексі та у сфері приватизації, в яких не викрито жодного злочину. Потребує активізації робота по виявленню корупційних злочинів в бюджетній сфері, в сфері земельних відносин, освіти і охорони здоров'я. Водночас аналіз криміногенної ситуації в області окреслив низку проблемних питань. Так, кількість облікованих кримінальних правопорушень на території Чернівецької області зросла на 13,5%, що складає 9136 правопорушень. У 2,2 рази збільшилась кількість очевидних умисних вбивств з 12 до 26. При цьому 16 кримінальних проваджень даної категорії вже спрямовано до суду. Залишаються нерозкритими 4 умисних вбивства. І як показав аналіз, всі ці вбивства скоєно на ґрунті пияцтва, на побутовому ґрунті, під час розпивання спиртних напоїв. Тут про що йде мова? Йде мова, що потрібно частіше виступати і в пресі, і займатися попередженням таких злочинів, тому що це злочини, як правило, на побутовому рівні і на ґрунті пияцтва. Відбуло зростання окремих категорій злочинів проти власності. На 31% збільшилась кількість розбоїв з 19 до 22. На 39% зросла кількість шахрайств. Але скільки шахрайств? 678 було в цьому році, ну, в минулому році, 2015-му, 948 шахрайств. Актуальними залишається питання виявлення кримінальних правопорушень в сфері лісокористування. Упродовж 2015 року на території області розпочато 51 кримінальне провадження у лісовій галузі. Має місце низька ефективність розслідування злочинів вказаної категорії. За результатами розслідування до суду з обвинувальними актами направлено лише 11 кримінальних проваджень, з яких 2 провадження направлені головним управлінням поліції і 9 кримінальних проваджень направлені органами прокуратури області. Це низька ефективність роботи. Інші так звані фактові справи, де є правопорушення, але немає осіб, які вчинили ці правопорушення. Тому головному управлінню поліції потрібно тут посилити роботу, так, по виявленню осіб, які вчинили ці злочини. За втручання прокуратури області протягом минулого року на захист інтересів держави в лісовій сфері стягнуто 1 мільйон 995 тисяч гривень.
До прикладу, судом за позовами органів прокуратури постановлені рішення про стягнення з Національного природного парку Вижницький понад 1,5 мільйона гривень шкоди, завданої навколишньому природному середовищу шляхом самовільної рубки дерев. Акцентую вашу увагу на тому, що одним з основних пріоритетів діяльності правоохоронних органів є протидія організованій злочинності. Упродовж 2015 року органами поліції скеровано до суду 5 кримінальних проваджень про злочини, вчинені у складі організованих груп. Водночас малоефективною є діяльність спецпідрозділів управління СБУ та Державної фіскальної служби в області, якими не розкрито жодного злочинного групування. Впевнений, що лише узгодженими зусиллями ми зможемо протидіяти злочинності не на папері, а в реальному житті. Запрошую всіх учасників до активної роботи під час наради з метою вироблення спільних заходів, спрямованих на стабілізацію криміногенної ситуації в області. Вважаю, що наші дії повинні бути націлені на досягнення кінцевого результату – підвищення рівня законності, реального захисту громадян та держави від злочинних посягань і, як наслідок, на зростання довіри населення до правоохоронних органів. Тому я сподіваюся на те, що ми сьогодні не просто формально проведемо цей захід, координаційну нараду, а ми виробимо певні пропозиції, обговоримо певні проблеми, які заважають нам в нашій діяльності. І внаслідок цього ми посилимо дану роботу і будуть і більш позитивні результати від нашої діяльності.